Ось так ще 5 років тому повинна була виглядати вулиця Данила Галицького у Мукачеві. Оновлене дорожнє полотно та капітально відремонтовані тротуари. Проте проєкту так і не судилося втілитися у реальність. Попри запевнення з боку влади міста розпочати ремонт вулиці, процес, на жаль, не просунувся ані на крок. Що стосується тротуара, то всі бачать, скільки тут проблем мені склали ця влада. І лише один популізм і бравада. Більше нічого я не бачу, і цієї влади я чекати нічого не можу. Мешканці неодноразово зверталися до керівництва міста з проханням нарешті розпочати роботи. Проте лише отримували відмовки. Тому вирішили власними силами розпочати реконструкцію тротуару, адже його стан вже був катастрофічним. Я не знав, що міський голова робить, що міська рада собі думає. Ну, але нічого не хочуть робити. Скільки років вже з ними боремося, ніяк не можна. Власним коштом, тому що, ну, ганьба. Розумієте, всі вже хочеться зробити, щоб тут було до порядку. Якось до Європи йдемо. І міського голови і міську раду не можна надіятися. Через те, що до цього часу належним станом узбіччя не облаштовували, громадський транспорт зупинявся просто на пішохідній зоні та руйнує і без того нестійке покриття. Автобуси ходять, заїжджають на тротуар. Скільки вже прошу, не заїжджайте на тротуар. Ніяк не можуть зробити ні дорогу, ні тротуар, ні каналізацію. Постійно говорю за каналізацію. Каналізацію хоч би що, вибори були мера. І вже туди ходив. Нічого. Облаштувати тротуар жителям вулиці вдалося всього за день. Влада ж тягнула цей процес довгі 5 років. Мукачівці кажуть, добре було б, щоб керманичі міста хоча б вже компенсували жителям кошти за капітальний ремонт тротуарів. Кожен день, йдучи на роботу по узбіччю, приходиться виходити на дорогу, щоб не потрапити в яму. Особливо проблеми, коли випадуть дощі, то болото, на роботу неможливо дойти чисто. Власним коштом зробили, роблять і дорогу, асфальт. Тому що ті, хто мають цим займатися, на жаль, не мають на це часу або не звертають просто увагу. Сподіваємося, що міська влада нарешті позбудеться звички не виконувати обіцянок, які дає виборцям, та перестане чекати, поки ті самі вирішать власні проблеми.